Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. Це свято об'єднує пожежників, працівників аварійно-рятувальних формувань та служб. У Вишневому на Київщині нагородили рятувальників та провели пожежно-спортивні змагання. Детальніше про них розкажемо у наступному сюжеті. Напередодні свята у Вишневому відбулося урочисте нагородження рятувальників за службу Україні та змагання з пожежно-прикладного спорту. Велике, я вважаю, свято День рятувальника, тому що кожен наше життя, кожна хвилина нашого життя, вона насправді залежить від цих людей, від їх якісної роботи. Кілька композицій для гостей зіграв і оркестр. Після урочистостей для гостей свята провели невелику екскурсію. Зокрема, показали нинішнє оснащення пожежно-рятувальної техніки. Ця машина оснащена новітнім обладнанням, яка дає можливість рятувальникам працювати більш комфортніше. Це вже і ножиці на акумуляторах, це переносні помпи, які вже на воді працюють. Вивозить вона 8 тонн води і 700 літрів піни для гасіння пожежі. Має техніка і компресори, і достатнє освітлення для того, щоб рятувальники могли якісно працювати вночі. Вона на сьогодні вся в повному бойовій готовності, вона готова виконувати своє завдання, ми в цьому переконалися сьогодні, тому я можу тільки подякувати нашим рятувальникам, привітати їх і побажати їм, щоб вони надалі так же гідно і належно виконували свої обов'язки. На першому етапі командних змагань потрібно було за допомогою пожежної драбини видертися на третій поверх. Відлік часу йшов не на хвилини, а на секунди. Змагання проходяться кожного року, пожежно-прикладний спорт – це одне із тих змагань, які виточується майстерність пожежних. І взагалі у нас кожного року проводиться з багатьох видів спорту. І той, хто переможе, а це 10 районів, отримає новий пожежний автомобіль. У змаганнях брали участь рятувальники з усіх районів Київської області. Наталя Макогон, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».